28 тернополянок змагаються за звання власниці найкращого українського віночка. За фото конкурсанток можна проголосувати в соціальних мережах, а переможницю визначать і нагородять 17 червня. У традиційний український віночок вплітали 12 квіток. Усучаснені віночки дивують різноманіттям кольорів, квітів та інших аксесуарів. Для конкурсанток віночок – це не просто мода, а й продовження давніх традицій. Їх обов'язково одягають до вишиванки і носять на свята. А ще справжні поціновувачі українських віночків виготовляють їх власноруч. Цей віночок був виготовлений минулого року, я його робила спеціально до свого дня народження, так як атрибут, прикраса. Він був спочатку, він не мав такого вигляду, він був лише із ніжних квітів, лише ніжно-рожевий. Але чомусь саме для конкурсу мені захотілося зробити його більш яскравим, більш контрастним. І цей віночок, він має, можна сказати, свою історію, він відображує не лише, це для мене не лише сукупність квітів, це відображення мого характеру, у якому є не тільки от як ніжні великі піони, тобто таке символізує ніжність, романтичність, але й маленькі, такі більш темні, контрастні квіти, які символізують якісь такі певні бісики у характері. Я розумію, що це наше, українське, і це я горджуся цим, що це наше. Христинка – одна із наймолодших учасниць конкурсу. Віночок їй сплела мама. І вдома таких є чимало. На фото віночок, який я зробила сама, робила цей віночок, власне, поки була в декретній відпустці, оскільки прикраси зараз дуже дорогі, а хотіла зробити щось ексклюзивне, щось таке, чого немає ні в кого. Ну і, власне, так створений був цей віночок. Квітами він мені подобається, і мама його мені зробила. Мама його зробила спеціально до конкурсу, чи ти вже давно його мала? Давно вже його мала. Перемога у конкурсі є дуже важливою для Христинки, адже виграні гроші дівчинка планує передати на лікування волонтера Богдана Кіндія. Кому сподобався мій віночок, підтримуйте мене. Своїм голосом, так? Своїм голосом. Щоб ми змогли перемогти. Щоб ми змогли перемогти. І допомогти. І допомогти дядьові волонтеру. Пані Галина каже, що допомогти волонтерові хочуть будь-яким способом. Якщо не вдасться перемогти у конкурсі, то продаватимуть інші власноруч виготовлені віночки. А зароблені гроші все ж віддадуть Богданові Кіндію. До речі, голосування за красунь у віночках триватиме до 15 червня. Тож тернополяни ще можуть підтримати кожну з учасниць.